Нічне отруєння у центрі міста. Мешканці будинку номер 8, що на проспекті Шевченка, посеред ночі викликали медиків. Люди нарікали на різкий та неприємний запах та запаморочення. Лікарі оглянули 8 потерпілих і діагностували отруєння. Рятувальники, які також приїхали на виклик, ані витоку газу, ані інші шкідливі речовини не знайшли. Натомість в обласному департаменті цивільного захисту припускають, мешканці отруїлися через ремонт на першому поверсі. Нині там роботи припинили, але запах фарги відчутний у цілому під'їзді. Зараз на даний час ні, а вчора було ужасно. Ми вчора задихалися. Отруєння випарами невідомої хімічної речовини. Ймовірним джерелом різкого запаху можуть бути лакофарбові матеріали, які були застосовані для ремонту комерційних приміщень першого поверху будинку.